Богдан Хмельницький народився 27 грудня 1595 року за старим стилем. Цього року виповнюється вже 425 років з цього дня. Щоб згадати видатного полководця, творця української козацької держави, зібралися сміляни. У нашому місті на честь Богдана Хмельницького названий мікрорайон. Тут же встановлене і погруддя історичного діяча. На честь вшанування пам'яті нашого відомого земляка до цього меморіалу поклали квіти. Історію завжди творили особистості. Сильним, харизматичним людям у потрібний момент вдавалося згуртувати інших, повести їх за собою, стати авторитетом національного масштабу. Серед таких постатей безпосередньо і Богдан Хмельницький – видатний полководець, гетьман, дипломат, державотворець, засновник української козацької держави, організатор повстання проти панування шляхти в Україні, яке переросло у національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої. Він створив понад 300-тисячне українське військо, яке було першорядною збройною силою в тогочасній Європі і основною, на якій будувалась нова українська держава. Богдан Хмельницький – реформатор і фундатор української державності. Саме він вперше надає терміну «Україна» політичного звучання. За Богдана Хмельницького Україна отримала всі ознаки державності. Вперше Хмельницький створив структури, які працювали суто на українську державу. Це власні збройні сили – митна, фінансова, поштова, судова служба, внутрішня та зовнішня торгівля. За Хмельницького Україна здобула не лише внутрішньополітичне визнання, а й міцно утвердилась на міжнародному рівні. Дипломатію української держави визнали багато країн світу.